І сьогодні ми маємо не тільки по Різдві, де ми сьогодні зібрані в храмі для того, щоб знову так окунутися в ту атмосферу радості і вітати Бога Немовлятко Ісуса Христа. Дуже радий, що в цьому Божому місті збирається так багато народу. Для нас це дуже радує, тому що наше мистецтво потрібне. Недавно ми були з цим же концертом також в Угорщині, теж у святині, вважайте, Марія Повчі. Також цей концерт ми в середу плануємо показати для жителів міста Мукачево. Бачити, просто передати враження словами це неможливо. Я в захваті. Ми з сьогоднішнім концертом дуже задоволені. Я думаю, я вискажу думку всіх присутніх. Концерт був прекрасний.